Вознесіння чистого і животворящого Христа Господнього відноситься до числа 12 церковних свят. Друга назва – Христовоздвиження. Саме це велике свято відзначають 27 вересня. Кожна держава, у якій є людина, яка вірить в Ісуса Христа, тобто є християнином, той хрест воздвигне в нього ту силу любові і великої жертви, милосердя, яку ми отримуємо через хрест. Бачите, християни не стидаються всюди його, чи на городях, чи в хаті, будівлі, церкви, всюди знаменуються. Підіть на цвинтар, християни ставлять хрест, знак перемоги над смертю. Вірники відзначають цей день, згадуючи події, які відбулися у 326 році. Саме тоді цариця Олена знайшла хрест, на якому був розп'ятий Ісус, і його печеру, де він був похований, а потім воскрес. Шукали той хрест і знайшли. Знайшли три хрести, і не знали, котрий з них є хрест Ісуса Христа. Чудесним способом археологічно доказано, що коли розкопавши всі три і несли труну, поза місто мертвої людини доторкнулися одним, другим, третім хрестом, який був на кому був розп'ятий Ісус Христос, воскресився, оживився той мертвий, якого несли. І тоді всі впали на коління. Християни приходять до храму, аби вшанувати Ісуса Христа. Після походу до церкви віруючі окроплюють святою водою свої будинки, щоб захистити від нечистої сили. Христа воздвиження, яке дає нам знання, і ми згадуємо той момент, коли був знайдений хрест, залишки Христа, і воздвигнутий в честь терпінь Ісусових. Різні свята вони по-своєму прекрасні, як сказати. Ну і сьогодні особливе свято, здвиги, кажуть по-нашому, воздвиження Христа Господнього, ну, яке святкують всі церкви. Це велике свято для християн, бо тому що хрест – це як-то перемога над дьяволом, це дуже помічник у спасінні душі. І людина має кожен свій хрест, який має достойно пронести в цьому житті. Свято припадає на суворий піст, тому християни повинні утримуватися від споживання їжі тваринного походження. Також не можна лаятися, лихословити і займатися будь-якою важкою фізичною працею. Це свято вважається пісним, тому що воно є скорбне і одночасно дуже таке святкове, торжественне. Я обов'язково йду на службу Божу. Я стараюся зустрітися з кимось із рідних, стараюся якісь добрі діла зробити, когось порадувати. Ну, це піст, строгий одноденний піст. Ну, хто може, хто хворий, то не мусить, а хто може цей піст раз в день поїсти, і то пісної. Ну, дозволяється і риба такою, ну, стараються. І сьогодні, між прочим, і піст. Так що сьогодні сказали, що пісний день, старатися, ну, дотримуватися цих обрядів, що є. Вважалося, що молитви в цей день володіють особливою силою. Якщо в цей день щиро помолитися або попросити про що-небудь, це обов'язково буде виконано. Це свято таке сумне, його якби пісне свято. Ми і радуємося, що це є така защита нам від дьявола, але і сумуємо, що на ньому розп'явся наш Ісус Христос.